31 жовтня в прес-центрі Кам'янець-Подільської міської ради заступник міського голови Сергій Бабій представив програму під назвою «Стратегія розвитку доріг міста Кам'янця-Подільського до 2025 року». Відповідно до цієї програми, 2% від власних надходжень до міського бюджету буде щороку спрямовано на капітальний ремонт доріг в місті. На 2018 рік запланований капітальний ремонт проспекту Грушевського. Проте слід зазначити, що стратегія розвитку доріг в місті вступить в силу тільки після затвердження на сесії міської ради. Розвитку доріг в Кам'янці не було. Тому на вимогу міського голови власна робоча група, яка за кілька місяців зробила перший проект програми стратегії розвитку доріг. Хочу звернути увагу, і я хотів би, щоб ви запам'ятали цю діаграму, де 2% і де 0,7%. Тому коли ми розглядали це питання на комісії і стало саме величезна дискусія, звідки ж брати гроші, будемо називати прізвище, Гамалій, голова планобюджетної комісії, запропонував подумати над тим, щоб ми поставили чітко процент, не менше 2% від власних надходжень. Комісії сподобалася ця ідея, ми над нею відпрацювали і от бачимо, про що ми розмовляємо. 2% – це той мінімум, який можна було би взяти за основу. В цьому проєкті, який я тримаю зараз, в ньому є відповідь на питання, яким чином, які дороги треба було ремонтувати, відновлювати. В ній є цілий реєстр доріг, і є відповідь на питання, яка перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, десята. Тому, якщо міська рада, міський голова підтримує цей проєкт, то ми до 2025 року будемо знати, яку дорогу ремонтувати в слідуючому році капітальним ремонтом. Але була всі до одного, погодилися з тим, що це мала би бути проспект Грушевського, починаючи з північної, у напрямку Чернівців. Всі погодилися з тим, що можна було б собі дозволити, зважаючи, що ми там робимо зараз круг, від цього круга у напрямку Чернівців відновлювати проспект, якому вже 30 років тільки ямковий і поточний ремонт. Просто, щоб не забув, скажу, що цікаво робити від північної до Данила Галицького, бо мережі зроблені. Завершуються мережі, і це ще одна хороша відповідь на те, що тут можна робити, вони будуть вже 30 років не будуть, не буде перерів. А ми також у цьому проєкті хочемо запропонувати відповідь на питання, як ставити машини, автомобілі, які б особливо біля ринку. Ми пропонуємо вам розробку департаменту ЖКГ, де ми провели консультації з працівниками поліції, які відповідають за дороги, і з проєктантами, і зараз запропонували би одну із моделей, де можна було би машини сховати в зелену зону. При цьому ні в якому разі не порушити центральну алею для людей з деревами, ніяких дерев, ні до чого не вирізаючи, ми би змогли заховати автомобілі сюди, звільнити дорогу, причому автомобіль би заїжджав би з однієї сторони, виїжджав би з іншої. Цивілізовано, під'їжджаєш, взяв чек на години, виїжджаєш, за години заплатив. Бо знаючи багатьох біля ринку, там дехто користується тим, що там не по часах, то поставив ранком, 5 часов забрав. То в цьому випадку ти за години платиш. Це могла би бути комунальна, нова комунальна побудована парковка, яка приносила би кошти у міський бюджет. Раз. І друге питання, що вона просто забрала би автомобіль і цей бардак з дороги. Ми могли б собі дозволити провести конкурс для когось, для підприємців, або вирішити це своїми силами. Але саме основне, що це стратегія розвитку в нас є. Можна її коригувати, як правильно кажете, в одну сторону, в іншу сторону, але то, що її не було, що вона зараз є, це дуже великий позитив для нашого міста. Просто ця програма передбачає дуже жорстко написати нові дороги, виписати, які їх ніколи не було. Тож, яка міська голова, ніколи не було стратегії. Тому і так поступали з ними. У цьому випадку, якби ми прийняли цю, то було б капітальні дороги спочатку, 2% відставили, а потім тих 9 мільйонів, це все, і окраїни, і переулки, і так далі. То там дуже капітальні ремонти треба робити. Дивіться, ще раз. Там не може бути вже поточних, бо велика кількість вулиць, по яким люди ходять, це просто напрямки.
Я це розумію, але тоді треба відкривати цю програму, і там в цьому програмі є додаток, в якому розкладені всі порядкові з доріг. От там давайте міняти. Комісія, яка працювала, вона визначилася, що так, можна, і каже міський голова, що можна ж коригувати, це ж не якась догма. Але розпочати всі погодилися з проекту Хмельницький-Чернівці. Якби його завершили, тоді можна було би заново подивитися, прийдеш пару років, заново можна було звернутися до цього, до цієї черги. До речі, чергу можна міняти. Дякую. Ну, стратегія є. Є багато запитань, звісно, будемо говорити, розмовляти на ці теми, радитися. Але я думаю, що саме основна стратегія вже є і вона мусить працювати. Після представлення програми чиновники та представники ЗМІ відвідали перехрестя вулиці Північна Грушевського, де відбувається будівництво кола безпеки. Директор департаменту ЖКГ Олександр Бабчинський розповів про проект та його особливості і зазначив, що побудоване коло безпеки відповідає всім європейським стандартам. Вітікіна, ти куди хочеш? І ти вже не зможеш петляти, виробляти ці віражі по... Ні, все. Ти або сюди займай. А, так ви ще там навіть міняєте все? Ну, це... Тобто це... не привалив на круг? Ні, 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 ми направляємо машини. Ти доїжджаєш, у тебе все. Ти далі... Тобто виїхав на круг, вже не треба думати. Ні, все, так, все. Круг тебе веде. Ти тільки перед кругом повинен собі знати, чи ти їдеш на цю вулицю, чи на цю, чи на цю. Все. Якщо, наприклад, сюди, дивись, бачиш, раз, пішов без. Є коло безпеки, яке вже в Кам'янці є друге. Перше коло безпеки ми зробили в старому місті біля кави поліцмейстра, але то було такий стартовий проект. Це другий великий проект на перехресті Північна проспект Грушевського. Чому вибрано перше це місце? Дам таку статистику. За останні 5 років, якщо взяти статистику по місту, то ДТП з летальним виходом саме більше, це на цьому перехресті. Два трупи на цьому перехресті. Люди, які їдуть, розганяються і не зупиняються, і так і далі проїжджають. І тому тут і пішоходам, і автомобілям, які переїжджають по північній, небезпечно переїжджати. Сьогодні, якщо буде таке коло безпеки, то автомобілі будуть зменшувати за рахунок кругового руху швидкість і тим самим зменшимо кількість ДТП. Ну, всесвітньо відома статистика, що якщо на перехресті влаштовувати коло безпеки, то кількість ДТП зменшується на 70%. Це європейська статистика. Будуть направлені потужні діодні ліхтарі на центр круга і само собою заведено живлення сюди на круг, щоб у кругу встановити також ліхтарі, які будуть давати підсвітку і розуміння, що тут круговий рух, якщо хто вночі під'їжджає. Отак, як в європейських багатьох місцях. Скоріше всього, це буде такий бігущий по кругу, який показує, що